не зауваження і не репліка, а є власна думка. Угу. Сьогодні і НАТО, і окремі країни Європейського Союзу, які є членами НАТО і не є членами НАТО, збільшують видатки на оборону. У зв'язку з російською агресією, в зв'язку з тим, що вони бачать в Україні, в Сирії, ці видатки дуже суттєво збільшуються. Я вважаю, що це не найефективніше використання коштів. Наприклад, ми в Україні майже 5% від валового внутрішнього продукту в цьому році спрямуємо на армію. Це непоганий показник, бо нам потрібна своя потужна армія. Але я був би набагато більше радий, якби ці кошти пішли на працевлаштування молоді, на будівництво житла для молоді, на будівництво доріг в Україні. І тому я вважаю, що сьогодні світ, який фактично стоїть на порозі великих потрясінь, ми маємо відійти від цієї прірви. Я вважаю, що сьогодні дуже актуальне питання всесвітньої розрядки міжнародної обстановки. І ми повинні показати цей приклад в Україні. Тобто сильні світу цього – Європа, Америка, Росія – ми повинні зупинити тут Путіна. І Путін сам, якщо він повинен розуміти, що той шлях, по якому він сьогодні веде Росію, це шлях до прірви. Тому що гонка озброєнь, вони все одно не виграють цієї гонки. Все одно переможе Америка, тому що приклад Радянського Союзу, коли Радянський Союз змагався, і все одно програли, тому що у них не вистачило можливостей. З Росією буде те саме. Тому заради збереження самої Росії Путін повинен зупинитися, припинити гонку озброєнь, припинити свою мілітаризацію, російську політику, і Україна повинна бути тим прикладом, коли ці протиборчі сторони, в даному випадку російський агресор, повинен звільнити. Я не кажу, що це буде сьогодні. Я не кажу, що це буде добровільно. Але наше завдання України, наших міжнародних партнерів, створити такі умови, щоб вимусити Путіна до того, щоб він чинив ці кроки. Світ стоїть на порозі великих потрясінь. Ми, українці, повинні показати приклад не лише боротьби і захисту своєї країни, а й приклад розрядки в міжнародному масштабі. Це означає, що коли з одного боку я говорю про те, що ми можемо у випадку невиконання Будапештського меморандуму вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, це гіпотетично може бути. Чи буде це практично, ви правильно кажете, питання велике, особливо при нинішній владі. Хоча я вважав би, що ядерний щит, якби мала Україна, це був би найкращий наш захист.